Нещодавно в Україні опублікували петицію з пропозицією легалізувати одностатеві шлюби. За 38 днів ініціатива набрала чималу кількість голосів. Авторка петиції аргументувала свою ідею тим, що усі повинні мати рівні права. Петиція про легалізацію одностатевих шлюбів в Україні була подана 3 червня 2022 року. Її автором є Анастасія Совенко. Вона зареєстрована під номером 22/14-45-62-ЕП. Зміст даної петиції звучить так. У цей час кожен день може бути останнім. Хай люди однієї статі отримують можливість створювати сім'ю і мати офіційний документ, що підтверджують це. Їм необхідні такі ж права, що й у традиційних пар. Станом на 9 липня дана петиція вже набрала більше як 25 тисяч голосів. Нещодавно в Україні ратифікували Стамбульську конвенцію. Договір є однією з умов для надання Україні статусу кандидату на вступ до ЄС. Конвенція, в першу чергу, спрямована на те, аби зруйнувати гендерні стереотипи. Документ передбачає механізми захисту як чоловіків, так і жінок, які зазнали домашнього насильства. Це означає, що захищені мають бути і ЛГБТ-спільноти. Щодо чинного законодавства, то в Конституції України, а саме в статті 51 Конституції України, зазначено, що шлюб – це і союз між чоловіком і дружиною, не між будь-ким іншим, конкретно визначено між чоловіком та дружиною. Також дана правова норма закріплена і в Сімейному кодексі України, а також у безлічі інших нормативних актів, які регулюють сімейні відносини. У випадку, якщо буде дозволено легалізація і буде дозволено одностатеві шлюби, в першу чергу потрібно починати щодо внесення змін до Конституції України. Адже основний закон передбачає конкретне визначення, що таке шлюб і між ким він має бути укладений. Адвокат зауважує, дана електронна петиція була сформована і розміщена на сайті лише у зв'язку з тим, що в Україні побільшало випадків одностатевих відносин. Мовляв, люди вирішили захистити свої права, посилаючись в першу чергу на закон України. І традиційна сім'я у випадку смерті одного з подружжя може отримати матеріальну допомогу. Крім того, посилається, що одностатеві шлюби можуть усиновити дитину. Станом на сьогодні особи, які мають одностатеві відносини, вони позбавлені такої можливості. Це є їхня самоосновна підстава узаконення, отримання відповідного документа їхніх відносин, щоб вони могли користуватися всім спектром наданих шлюбу особам, які перебувають у шлюбі, правами та обов'язками. Про те, чи підтримують легалізацію одностатевих шлюбів в Україні та яка майбутня доля петиції, розповідали мукачевці. Їхні думки з цього приводу розділилися, адже одні вважають, що такий вид шлюбу є недоречним. Інші ж підтримують ініціативу, адже стверджують, що любов засуджувати не можна. Я однозначно проти легалізації одностатевих шлюбів, так як ми християнська країна і основна книга християн – це Біблія, а Біблії Бог прямо каже, що створені чоловік і жінка. І шлюб у розумінні Біблії, в розумінні християнства – це однозначно союз чоловіка і жінки, не чоловіка і чоловіки, та жінки і жінки. Ми йдемо в Європу, але без легалізації одностатевих шлюбів. На мою думку, я не прихильник такого. Це вибір кожної людини самостійно, але якщо вони прийняли таке рішення, бажано це на суспільство не переносити. Якщо вони мають таке бажання, живіть собі тихенько, окремо, але не пропагандуйте свій стиль життя іншим. Я вважаю, що це може бути. Нічого проблем не бачу в цьому. Одностатеві шлюби легалізовані близько в 30 країнах світу. Норвегія та Швеція легалізували їх у 2009 році. У 2010-му це зробили Португалія, Аргентина та Ісландія. У 12-му – Данія. 13-му – Франція, Бразилія, Уругвай та Нова Зеландія. 14-му – Уельс та Шотландія. 15-му – Люксембург та Ірландія. 16-го року – Колумбія. В Австралії, Фінляндії, Німеччині та на Мальті відповідні закони були ухвалені у 2017 році. З 2019 року одностатеві шлюби дозволені в Австрії, Еквадорі та Тайвані. З 2020-го у Північній Ірландії та Коста-Ріці. Я вважаю, особисто це моя думка, що у воєнний стан, коли є безліч питань, які потрібно вирішувати нагально, це відбудеться ще зовсім не скоро. Зауважимо, шлюби між представниками однієї статі у світі вважаються звичним явищем. Кого кохати – справа кожної людини, і засуджувати її за це не можна. Окрім цього, легалізація одностатевих шлюбів, окрім вищезазначених прав, може підтвердити статус України як вільної та демократичної країни.